Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». У студії працює Анастасія Кокоячук. Найактуальніші новини 8 серпня вже за мить у чернівецькому репортері. Сміттєзвалищ стане менше. У Чернівецькій області розроблять стратегічний регіональний план управління відходами до 2030 року. Хто такі десантники та в чому заключається їх робота? Військова частина 80-ї десантно-штурмової бригади відкрила двері для охочих заглянути за ширму військового життя. Юрію Федьковичу 185, як шанували видатного земляка у день його народження. Львів відмовляється від поліетилену. Всі країни Європейського Союзу повинні відмовитись від одноразового пластику до 2021 року. А у Чернівецькій області розробляють регіональний план управління відходами до 2030 року. За ним за більш ніж 10 років повинні закрити більшу частину сміттєзвалищ, які не пристосовані для сховку твердих побутових відходів. А сама кількість захороненого сміття має скоротитись з 95% до 30%. Більше дивіться далі. До 2030 року на основі розробленої національної стратегії управління відходами та національного плану в нашій державі обсяги відходів, які захоронюються на полігонах сміттєзвалищах, мають скоротитися і скоротитися в цілому на 70% має перероблятися, а обсяг захоронюваних відходів має скласти близько 30%. Регіональний план, який регулює ці положення, це не просто план якихось заходів поводження з відходами. Це довгострокова регіональна маршрутна карта, яка має зав'язати на собі всіх ключових суб'єктів – муніципалітети, бізнес та інвесторів. Сміттєзвалища, яких у нас в Україні сьогодні більше 6 тисяч, а в нашій області це 282 сміттєзвалища і один полігон, який в місті Чернівцях, і тільки полігон має відповідно інженерне облаштування таким чином, що захищає навколишнє середовище від негативного впливу того сміття, яке захоронюється на цьому полігоні. Не кажучи вже про те, що більшість сміттєзвалищ у Чернівецькій області вже майже вичерпали свій ресурс. Тож каже Олександр Левченко, що за новою розробленою стратегією більшість сміттєзвалищ в області з часом закриють. А сміття, що знаходиться на ньому, відсортують та перероблять. Та для того, аби втілити це у життя, потрібно спершу побудувати сміттєпереробний завод. І своєрідні напрацювання вже є. Відбулась низка зустрічей із представниками німецького уряду, які готові допомогти у будівництві такого стратегічно важливого об'єкту на території області. План підписати меморандум Чернівецька обласна державна адміністрація, Чернівецька міська рада і представники німецького уряду, якщо ми до цього дійдемо і погодимо це питання змін регіону, змін екології, щоб відпрацювати цілісний регіональний план, тому що, я ще раз повторюю, що в межах, в кожному селі сортувальна лінія не потрібна, ви розумієте. Та разом із тим, об'єднані територіальні громади вже почали працювати в напрямку сортування сміття. Декотрі громади обладнали на своїй території сортувальні лінії. І хоча закон про сортування сміття в Україні почав діяти з 1 січня 2018 року, поки в Чернівецькій області він не працює. А все через те, що немає загальнообласного стратегічного плану, який наразі розробляється. Анастасія Кокоячук, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині потяг врізався в автомобіль. Як повідомляє сайт Національної поліції, 7 серпня близько 4-ї години ночі на спецлінію 102 надійшло повідомлення від машиніста потяга, що рухався в напрямку Чернівці-Великі Кучурів. Чоловік повідомив, що на території Глибоцького району поїзд здійснив наїзд на легковий автомобіль, який знаходився на залізничній колії. На місце події виїхали працівники сектору реагування патрульної поліції Глибоцького району. Правоохоронці встановили, що 47-річна жителька села Кам'яна Сторожинецького району, керуючи автомобілем у селі Валя Кузьміна Глибоцького району, виїхала на залізничну колію. Автомобіль опинився на нерегульованій частині колії.
У результаті вантажний тепловоз врізався в авто. На жінку, яка була за кермом транспортного засобу, поліцейські склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху. Ще одна ДТП трапилась у Чернівцях. Близько 20-ї години вечора на вулиці Стефаника москвич, що не впорався із керуванням, наїхав на електроопору. У аварії постраждали водій та двоє пасажирів. Всіх учасників ДТП госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Водій москвича був у стані алкогольного сп'яніння, повідомили в поліції. Підготовка до стрибку з парашутом, військова техніка та зброя. День відкритих дверей відбувся у військовій частині 80-ї десантно-штурмової бригади. Ознайомитися з побутом військової служби прийшли люди до призового віку та діти. Бачила знайомство із військовим фахом і наша Тетяна Таран. Спільно з Чернівецьким обласним військоматом військова частина 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї десантно-штурмової бригади влаштувала для всіх зацікавлених буковинців День відкритих дверей. Глядачам показали військову техніку, зброю, запросили до підготовки стрибка з парашуту. Також присутнім показали сучасні сухпайки зі спецпакетом для розігріву без вогню, що має велике значення під час виконання бойових завдань. Він включає в себе перше, друге, чай, цукор, сухофрукти. Чим відрізняються дані сухпайки? Це, скажімо так, більше раніше він розроблений, це більш пізніше. Від того сухого пайка, який у нас був буквально ще в 2014 році, це була картонна коробка, в якій знаходилась банка тушонки, банка каші і відповідна пачка якихось галетів. На сьогоднішній день в даних сухих пайках, в цьому безпосередньо, розписано повністю калорійність, даний сухий пайок признаний. Признаний, я не побоюсь того слова, дивлячись Ютуби, дивлячись ще якісь передачі, найкращим в світі. Сучасний український військовий має все необхідне для безпечного ведення бою. На ньому шолом ківаловий, кулезахисний, окуляри, маска захисні, балістичні, бронежилет модульний, ремінь розвантажуваний, тактичний, в ньому підсумок на дві гранати і на магазин. На колінники тактичні. На локітники тактичні, рюкзак бойовий. Розкрили військові і деякі секрети свого озброєння. Застосовуються в багатьох конфліктних воїнах, більшинство в афганістанській війні. До і тепер застосовується у Російській Федерації на озброєнні. До 40 країн світу вона стоїть на озброєнні. Калібр 30 мм, дальність стрільби по навісній території 1700-1750 метрів. По настільній траєкторії до 1000 метрів. Для враження живої та легкоброньованої сили. Так само, як за укриття, наприклад, можна стрільнути за казарми, якщо там є ворог, його не бачу. Це вже мінометне. Дітлахи з Ольшівського дитячого будинку, які прийшли в вишкіл у військовому таборі та приїхали подивитися на життя військової частини, зазначають, практика важка, але цікава. Спочатку мені не інтересно було. Потім ми почали всякі борса препятствия, автомати. І далі мені вже стало трохи цікавіше. Ми стріляли, розбирали автомат. Також була полоса препятствий. Ми проходили певні заняття. Спочатку теж було важко, як для дівчини, тому що вперше піти в військовий табір, це було рішення не дуже. Але потім з часом сподобалось. Також гостям військові розповіли про пільги та користь контрактної служби. Тетяна Таран, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Начальника управління Хотинської райдержадміністрації підозрюють у нецільовому використанні майже 2 мільйони гривень бюджетних коштів. Працівниками управління захисту економіки було встановлено, що згідно перерозподілу освітньої та медичної субвенції Хотинській райдержадміністрації з бюджету було виділено кошти на придбання нових шкільних автобусів для перевезення дітей, які проживають у сільській місцевості.
Однак начальник управління районної державної адміністрації вирішив заощадити на дітях, змінивши в інтересах підприємця вимоги тендеру. А саме він змінив технічні та якісні характеристики транспортних засобів, що дало змогу придбати замість нових шкільних автобусів старі. Начальнику управління повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України – нецільове використання бюджетних коштів, зловживання службовим становищем та службове підроблення. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади зі штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Буковинці прийшли з квітами до монумента письменника та етнографа Юрія Федьковича з нагоди 185-ї річниці його народження. Детальніше про його вплив на культурне життя краю сьогодні та спадок для наступних поколінь дізнаєтесь за мить. Юрій Федькович народився 8 серпня 1834 року на Путильщині. За свій життєвий та творчий шлях написав немало літературних творів та здійснював важливі етнографічні дослідження. Як зазначають науковці, які називають його первісником українського національного відродження Буковини. За словами ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Романа Петришина, постать цього письменника є основоположною в культурній спадщині нашого краю. 30 років тому нашому університету було присвоєно ім'я Юрія Федьковича. Це було зроблено правильно нашими попередниками, оскільки багато буковинців відомих було і є, які могли би претендувати на те, щоб їхнім ім'ям був названий університет. Але Юрій Федькович, наслідуючи Шевченка, який казав «навчайтесь і чого не цурайтесь», сам пропагував навчання. Микола Швець, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це вся інформація на сьогодні. Більше новин на сайті mtrk.com.ua, а також нашій сторінці у Facebook. Затишного літнього вечора. Бережіть себе.